Богдана, і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про доволі специфічний і захоплюючий роман, і це «Усе, що ми бережемо» Кері Лонсдейл. Книга вийшла у KM Books у 2017 році. І якщо чесно, мені здається, що видавництво взяло курс на те, щоб випускати саме такі жіночі, але більш інтелектуальні романи, в яких не народився, хрестився, помер, та, ну там ще діти були між тим всім, а дійсно захоплюючу художню прозу. «Усе, що ми бережемо», в першу чергу мені сподобалось, тому що вона чомусь нагадала таємницю мого чоловіка Ліен Моріарті, залишаю вам посилання на відеоогляд. І сюжет там зовсім інший, але тут теж є велика сімейна драма, дуже багато болю, дуже багато таємниць і врешті початок нового життя. Отож, ми маємо головну героїню Еймі. У неї все було чудово, ще у школі вона закохалася в Джеймса. І ось нарешті настав день його весілля, але він стає і днем похорон Джеймса. І все нічого, а героїня розуміє, що вона мусить це пережити, страждає, але до неї підходить незнайома жінка і каже, що Джеймс живий. Еймі, звісно, не одразу вірить в це і починає себе мучити, все ж таки в неї є дуже багато сумнівів з цього приводу, однак врешті вона пробує жити по-іншому, проте все ж таки деякі факти свідчать, що Джеймс може бути живий. Щоб рухатися далі, їй треба дізнатися, що сталося. І вона починає розкопувати цю страшну і трагічну історію. Скажу вам одразу, що ви точно не здогадаєтеся, чим усе завершиться і взагалі, що там відбувалося. Авторка настільки майстерно розповідає цю історію, що ви сторінка за сторінкою гортаєте і дізнаєтеся щось нове. І якщо чесно, в якийсь момент вам стає аж моторошно і як функціонує мозок авторки, що вона змогла усе це придумати і сплести докупи. Чомусь мені здається, що вона точно картою історії малювала. Окрім того, в книзі є дуже чудовий персонаж Єн, це фотохудожник. Він підтримує нашу головну героїню і насправді це персонаж, який сподобався мені найбільше в цій книзі, тому що він дійсно поводився як чоловік, його слова, вчинки, дії і все, що там відбувалося, я була в великому захваті від саме чоловічого персонажу. А як усе це пов'язано, чи живий Джеймс, чи він обдурив Еймі, і що взагалі сталося, про скелети у шафах і багато проблем, які призвели до ось цієї великої трагедії, ви зможете прочитати тут. Тому більше спойлерити не буду, читайте, дійсно не пошкодуєте, книга чудова, щоб відпочити і просто провести гарний час. Тому на цьому у мене все, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей, бувайте! Дякую!